Інформація про новий коронавірус з'явилася ще в грудні. Епіцентром виникнення і поширення хвороби стало китайське місто Ухань. Та вже через 2 місяці інфекція почала поширюватися по всьому світу. На ранок вівторка, 25 лютого, загальне число зафіксованих у світі випадків зараження коронавірусом склало понад 80 тисяч осіб, а померли від нього майже 2700 людей. Та панікувати не варто, каже заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Адже 97% захворілих – жителі Китаю. На решту 29 країн, де були зареєстровані випадки, це лише 3% від загального числа хворих. Тим часом, за словами прем'єр-міністра Гончарука, в нашій країні вживають усі можливі заходи, щоб коронавірус не допустити на нашій території. Ми запроваджуємо температурний скринінг як один із великого комплексу заходів, які можуть запобігти поширенню на території України збудника коронавірусної інфекції, яка сьогодні поширюється в світі. В той же час хочеться відмітити, що загалом у світі вже впродовж 10 днів спостерігається зниження кількості випадків, що реєструються щодня. І впродовж останніх 5 днів ми бачимо менше 800 випадків, що реєструються. А були такі періоди, коли реєструвалось по 15 тисяч. Якщо подивитись статистичні дані, то 80% всіх зареєстрованих випадків зареєстровані саме в одній провінції Хубей, 97% випадків зареєстровані в Китайській Народній Республіці. Станом на сьогодні на території України не зафіксовано жодного випадку. Всі служби скоординовано працюють над тим, щоб не допустити потрапляння інфекції на територію України. Тим часом серед жителів області паніки немає. Закарпатці вірять в те, що коронавірус Україну омине. Слава Богу, паніки нету. Моє обмінення, що ніхто не обращає внимання на кількість заболівших простим грипом. І онкологія дуже сильно хромає на Україні, що є у нас глобальні проблеми, ніж коронавірус. Простого грипу зараз на даний момент на території України заболівших більше, ніж від коронавірусу, який єдиничний случай. Має оминути Україну. Досить маємо біди війну. Я не безпокоюся, тому що знав, як поводитися. Просто не треба спілкуватися дуже в общинних, тих, де багато людей, старатися не панікувати. І все буде в нас добре. Поки в Україні не треба ще маски. Не треба панікувати людям і все. У Всесвітній організації охорони здоров'я зазначили, що більше 80% пацієнтів мають легку форму хвороби та видужують. Тим часом МОЗ закликало громадян та мандрівників дотримуватись звичайних заходів обережності, часто мити руки та уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель. Наразі ж понад 16 тисяч тих, хто одужали, вселяють оптимізм в перемогу над хворобою.